Динамо виступило із заявою перед матчем відповіді проти ПАОКа, вимагаючи санкцій від УЄФА. Для греків Туран отримав пропозицію залишити Шахтар перед початком Ліги чемпіонів. Артем Довбик здивував вибором нового клубу. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Арда Туран отримав офіційну пропозицію залишити Шахтар перед Лігою чемпіонів. Головний тренер донецького Шахтаря Арда Туран може очолити національну збірну Туреччини. За інформацією джерела Хаберлер, Турецька футбольна федерація вже звернулася до 39-річного фахівця з пропозицією стати головним тренером національної команди. У федерації розглядають його як одного з кандидатів, здатних очолити збірну та продовжити розвиток команди. Повідомляється, що Туран поки не дав остаточної відповіді на цю пропозицію. З однієї сторони, тренувати національну збірну – це велика гордість та честь, а з іншої, у фахівця є амбіції досягти чогось великого у клубному футболі. А поки Туран думає, чи очолювати збірну Туреччини, сам Шахтар завершив літні тренувальні збори. Гірники провели 5 товариських матчах на зборах у Словенії, де команда перебувала майже цілий місяць. За цей час Шахтар зіграв в нічию з турецьким Бурсаспором, Славеном Белупо і Аль-Ула, а також переміг такі команди, як Рудеш і Горицю. Під час контрольних матчів гірників можна було помітити високу довіру з боку тренера Арди Турана до новачків команди бразильців Раяна і Бруніньо, які показали, що потенційно вони набагато краще за наявних бразильців Невертона та Лукаса Ферейри на флангах атаки команди. Також високу довіру отримав і екс-захисник «Динамо» Олександр Караваєв, який, схоже, розпочне новий сезон в основі Шахтаря. З неприємного варто відзначити, як завжди, багато травмованих у гірників. Старт сезону через ушкодження пропустять Очередько, Криськів, Ізаке та Егіналдо. Останній навряд чи зіграє вже в цьому році. Артем Довбик нарешті знайшов собі новий клуб. Італійська Болонія працює над тим, щоб орендувати Артема Довбика у Роми до червня 2027 року. Артем не відкидає варіанти з Болонією і серйозно розглядає можливість переходу. За інформацією інсайдера Ніколо Скіри, зарплата українця є високою для Болонії, тому вони працюють над пошуком рішення. Переговори просуваються добре, і всі сторони, залучені до угоди, впевнені у її успішному завершенні. У Болонії Довбик повинен буде замінити нападника Сантьяго Кастро, який якраз і вирушить до самої Роми. Два українські клуби об'єднують свої академії. Як зазначає видання «Інсайди УПЛ», після рішення про припинення виступів першої команди «Руха» в українській прем'єр-лізі, клуб продовжує роботу над розвитком молодих футболістів. Водночас, процес об'єднання з Карпатами набирає нових обертів. За інформацією джерела, академія «Руха» вже найближчим часом може зазнати помітних змін. Зокрема, розглядається оновлення ігрової форми команд різних вікових категорій. Очікується, що новий дизайн екіпірування буде максимально наближений до клубних кольорів і стилістики Карпат. Таким чином, академія львівського клубу поступово інтегруватиметься в єдину футбольну вертикаль із Карпатами та стане важливим джерелом підготовки молодих гравців для першої команди левів. Один із головних талантів українського футболу знову змінив клуб. Правий півзахисник Карпат Ілля Квасниця у наступному сезоні виступатиме на правах оренди за лівий берег. 23-річний гравець проведе наступний сезон у складі новачка УПЛ. Це буде його черговий шанс закріпитися у вищій лізі після другої невдалої спроби заграти за Карпати. Нагадаємо, Ілля Квасниця став гравцем зелено-білих у січні 2025 року. 1,5 роки тому його вважали ледь не найбільшим талантом українського футболу та сватали у національну збірну. Але у підсумку гравець двічі провалився у Карпатах та між цим невиразно провів півроку оренди у Руху. Схоже, кар'єра перспективного гравця йде не за тим напрямом, за яким усім би нам хотілося. Український легіонер отримав травму під час товариського матчу свого клубу. За інформацією репортера Sky Sport Марлона Ірлбахера,
Правий захисник Борусії Менхенгладбах Юхим Конопля вибув на декілька тижнів через травму, яку він отримав у товариському матчі з Рот-Вайсом. В українця немає розриву хрестоподібної зв'язки коліна, однак діагностовано травму внутрішньої зв'язки. Це вже не перша подібна травма за останній час для захисника. Очікується, що Конопля зможе вийти на поле не раніше вересня. Нагадаємо, Конопля приєднався до німецького клубу влітку цього року на правах вільного агента після відходу «Шахтаря». Кудрівка оформила контракт з екс-гравцем збірної України. Кудрівка оголосила про підписання колишнього лівого півзахисника «Шахтаря» Івана Петряка. Повідомлялося, що контракт 32-річного українця буде розрахований на 2 сезони. Востаннє вінгер виходив на поле в офіційній грі ще 1 грудня 2024 року в УПЛ за Чорноморець проти Олександрії. У тій зустрічі він отримав пряму червону картку на 17-й хвилині. До цього сам гравець повідомляв, що він не хоче залишати «Шахтар» через те, що йому важко годувати сім'ю за маленькі гроші, і лише гірники могли задовільнити попит футболіста. Втім, контракт гравця з чемпіоном України добіг кінця, і зараз Петряк вже особливо не може перебирати пропозиціями. У Кудрівці футболіст повинен стати заміною екс-лідеру клубу Сторчоусу, який був найкращим бомбардиром команди в минулому сезоні. «Динамо Київ» направило УЄФА скаргу в адресу грецького ПАОКа. «Динамо» офіційно звернулось до УЄФА з приводу демонстрації вболівальниками ПАОК російського прапора на матчі другого раунду кваліфікації Ліги Європи. У своїй заяві на офіційному сайті кияни підкреслюють, що футбол має бути інструментом зближення країн і народів, що прагнуть до цивілізованих стосунків, в той час як грецькі фани, не усвідомлюючи своїх наслідків, підтримали агресію проти України своїм вчинком. У «Динамо» заявили, що пропонують УЄФА напередодні матчу відповіді між ПАОК і київським «Динамо», відповідальним особам вищої футбольної інституції Старого світу виявити ту ж принциповість і послідовність, які демонструються ними щодо проявів расизму та ксенофобії, дати свою оцінку відвертим провокаціям на адресу клубу та країни в цілому. УЄФА поки ніяк не відреагувала на заяву з боку київського гранду. Відзначимо, що за прояви расизму та ксенофобії УЄФА зазвичай карає порушників як мінімум дискваліфікацією стадіону та закриттям трибун, а у разі повторення порушень санкції можуть бути ще жорсткішими. Чи отримає ПАОК таке саме покарання, поки невідомо. А тим часом стало відомо, хто обслуговуватиме матч відповіді кваліфікаційного раунду Ліги Європи між ПАОКом та «Динамо Київ». УЄФА призначила польську бригаду арбітрів на другий матч другого раунду кваліфікації Ліги Європи. ПАОК «Динамо». Головний арбітр – це поляк Дам'ян Сильвестчак, його асистенти Павел Сокольницький та Адам Карасевич, четвертий рефері Дам'ян Кос. Відзначимо, що враховуючи нинішні проблемні відносини між Україною та Польщею, це призначення є доволі дивним та натякає на потенційну змову між греками і поляками. Відзначимо, що сам матч відбудеться у четвер 30 липня, початок о 20:45 за київським часом. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.